Майстер декоративно-ужиткового мистецтва Олег Яровий з Харківщини каже, зумів евакуювати на Волинь половину експонатів зі свого музею ремесел, побуту і традицій «Багричівська садиба», де зібрав майже 1000 предметів старовини. Чоловік розповідає, облаштував невеличкий музей у будинку прапрадіда в Дергачах. Нині, говорить, місто на лінії вогню, рік він мешкає на Волині, показує, що вдалося врятувати. Предмети побуту, якими користувалися на протязі 200 років. Це і меблі, посуд, документи, одяг. Для мене цінне воно все від маленького до великого предмету. Я вивіз предмети, які можна було комфортно і швидко взяти з собою. Олег Яровий каже, найважливіший серед врятованих експонатів – сімейна біблія, видана 1900 року вагою 10 кілограмів. Говорить, основа музейних фондів – предмети, що належали предкам. Коли вантажівка заїхала і ми почали, почався обстріл. Треба було щось або швидко вантажитися і їхати, а переїзд все ж таки до Харкова більше 10 кілометрів і все під обстрілами. І жовто-блакитна вантажівка, все на виду. Було дуже складно і дуже ризиковано, але хлопці сказали, робимо. Тому що якщо ми зараз не зробимо, невідомо, що буде завтра. Окрім музейної справи, Олег Яровий каже, виготовляє вироби зі шкіри за старовинними технологіями. Показує копію меча 10-го століття. Копія меча Святослава. Ми вивчали той меч, який є в музеї в Дніпрі. Виготовлення ручне повністю. Моя робота в цьому мечі заключалася в тому, що я втягую шкірою. У Рокинівську бібліотеку Олега Ярового запросили провести майстер-клас з місцевими мешканцями. Розповіла Суспільному директорка будинку культури Людмила Яковлюк. Робили брелоки для ключів зі шкіри, говорить Олена Нечипорук, яка прийшла з сином. Сьогодні привело, перш за все, те, щоб побути з дитиною, бо в нас час зараз дуже рідко, коли буваєш. А друге – це відволіктися від буденності, від того всього, ну і зробити щось нове для себе. Я вперше тримаю голку, і ще я раніше цим не займався ніколи. Я виготовляю брелок для ключів. Я зробила брелок для ключів, патріотичний, з гербом України. Синя нитка була, я обшила жовтою. Олег Яровий каже, на Волині продовжує займатися улюбленим ремеслом і час від часу проводить безплатні майстер-класи. Загалом на Волині від початку повномасштабного вторгнення проживає 78 871 переселенець, розповіла керівниця обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.